Зараз ми готуємося до панкратіону. Це буде Тернопіль, Чернівці, потім ще Київ має бути в нас. Тобто це ті старти, на які дітки більш ростуть, набираються техніки, набираються фізичної і психологічної підготовки, набираються. І вже потім ми ж готуємося, на квітні буде підряд три України. Це панкратіон, ММА і бойове самбо. Це там, де наші дітки приймають участь.